Дуже раді вас вітати тут в Україні, і є багато про що поговорити. Я кажу зараз не тільки про всі ці книги, ми всю історію не обговоримо. Дійсно дуже важливо, що вони виходять англійською, але ми маємо змогу їх читати тут. Але перше моє питання про те, чи ви скажете як історик, що українська нація сформована? Як історик скажу, що українська нація ще не сформована. Українська нація перебуває в процесі формування, так як будь-яка нація. Вона змінюється. Це живий, це не є музейний експонат. Це є живий організм, який розвивається. І інколи час розвитку цього організму приспішується. Якісь базові речі закладаються, і ми якраз живемо в цей час. Останні 4-5 років – це ключові в процесі розвитку української нації. Що особливо зараз для становлення української нації? Так, ну, ми не можемо говорити, от так само французька держава розвивається, чи французька нація, і українська. Що для України зараз важливо? Які, я не знаю, білі плями ми закриваємо? В 91-му році з'явилася держава. Тепер відбувається процес консолідації нації. І цей процес, значить, посувався дуже повільно. Тепер він прискорився через війну, через конфлікт, через цю трагедію, яка відбувається. Вперше з 91-го року з'являється чіткий орієнтир і чітка більшість серед нашого електорату відносно орієнтації на Європу, відносно орієнтації на певні цінності. Відносно цінності держави, відносно цінності української культури і української мови. До цього у нас фактично ситуація була, де, як в Сполучених Штатах Америки, під час виборів 50-50, і кожні вибори були як маятник. Ми йшли від одного якогось орієнтиру до іншого. За останній час вперше з'явилася якась, так би мовити, проєвропейська більшість. Ми бачимо це за опитами, бачимо це за результатами. Це історичний процес. А історичний процес – це, значить, процес, який вкладається в більше, ніж життя однієї людини. Так що все тільки починається. Якщо ми окреслимо, чи справді Україна на такому шляху вибору, знаєте, як були би національні держави, які засновувалися на основі однієї, наприклад, нації? Ну, те, що зараз багато кому дорікають, що, наприклад, українські націоналісти хочуть створити державу такою, як між двома воїнами створювали поляки, угорці, румуни на основі от румунської, польської нації. З іншого боку, є поліетнічна Україна, де було багато народів, ми розуміємо, там імперія, колонізація, все що завгодно. Як ви бачите зараз те, як формується українська історія, як її описують, між чим є вибір? Ви згадували про міжвоєнну Європу, і до певної міри Україна вирішує ті самі питання і ті самі проблеми, які, скажімо, стояли перед Польщею в міжвоєнний період. І Польща явно показала нездібність якось інтегрувати меншини, ту саму українську меншину. Україна, мені здається, має набагато кращі шанси інтеграції меншин. Але ми вперше за останні 5 років отримуємо, скажімо, російську складову, культурну, традиційну складову в українському суспільстві як меншинну. Тобто цього не було до війни. І це ставить, відповідно, перед українським суспільством нові завдання. Тобто свого часу, коли до 2013 році Царьов їхав в Європу і говорив, ми запроваджуємо європейські правила щодо меншин до російськомовної чи російськокультурної складової суспільства, коли насправді вона була більшістю, це був жарт. Сьогодні це не жарт, це те, на що, власне, варто подивитися, бо це меншина, але меншина надзвичайно велика, надзвичайно значима, якою неможливо, значить, якось ігнорувати чи легковажити.
І це новий виклик для українського суспільства. Але це суспільство, в якому вже з'явилася більшість, до цього часу не було. До цього часу були дві рівновагові фактично частини, які постійно зустрічалися у нас на рингу і інтелектуальному, і культурному, і займалися мордобиттям. І мені здається, що у нас є шанс перейти в іншу якість. Якою тоді є роль Донбасу, наприклад, в історії України? Не Радянського Союзу, не Російської імперії, а саме в українську історію. Якщо ви пишете історію України кінця 19-го, початку 20-го століття, її неможливо написати без Донбасу. Просто неможливо. Тобто це не є якась реальна історія. Бо Донбас, так само як Дрогобич, це є моменти модернізації, індустріалізації України, українського суспільства. І це процеси урбанізації, це є ключові речі, які визначали історію України в 20 столітті. Якщо ви пишете історію тільки зосереджену, скажімо, навіть на письменниках і митцях, які мали тенденцію, продовжують мати тенденцію з'їжджатися до столиць, то навіть тоді без скажімо, Стуса чи Сосюри, які так чи інакше пов'язані з Донбасом, неможливо написати цю історію. І якщо вже згадали і Донбас, то я теж питаю, моє питання про Крим теж, про повноцінну, якусь складену в одне, зрозумілу багатьом історію Криму. Який, звісно, що Росія зазіхає в міжнародному просторі, так, починається їхня історія там з різних царських завоювань і решти. Чи ви також бачите, що є недосказана вона, до кінця не зрозуміла? Всі пам'ятають, що тут була Росія, а там до того були татари, а як там було далі, ми не знаємо, ми тільки знаємо, що от є Хрущов і далі Крим таки український. Тобто, що вона все-таки до кінця також не сформульована для українців історія Криму, так само, бо є окрема історія кримських татар, яка записана окремо кримсько-татарською мовою, і в підручниках українських досі це якісь бусурмани, від яких козаки боронилися. Так, і що можна з цим робити? Так. Так, тобто традиційно наративи, які існують, або це кримсько-татарський і сприймається негативно через російську імперську історіографію, пов'язану ще з татаро-монгольським ігом, і з українська історіографія пов'язана з історією козацтва. Є інший імперський наратив, пов'язаний з Потьомкіним, Катериною. І в українську історіографію Крим, насправді, якщо інтегрований, то дуже, дуже слабко. Питання Криму – це для мене в першу чергу і долі Криму, і так далі. Це питання географічне і геополітичне. Тобто Крим, навіть при побудові 10 мостів, це є півострів, і материком є Україна і українська територія. І так чи інакше, і доля України, наскільки вона пов'язана з Чорним морем, пов'язана з Кримом, куди чумаки ходять засіллю, якщо подивитися на найстаріший, так би мовити, український наратив, український міф, це якраз ходять туди. І для півострова життя без материка фактично неможливо. Це є культурні впливи, це є економічні зв'язки, які сьогодні є розірвані. І в цьому розумінні географію змінити неможливо, чи ми хочемо це, чи не хочемо. І з цієї точки зору історично Крим прив'язаний до материка. Просто цей погляд, саме ці аспекти ніколи не наголошувалися в українському наративі. Кримські татари мають програму того, як Крим інтегрувати в Україну. Я не думаю, що український уряд чи українська інтелектуальна спільнота поза кримсько-татарським складовою має цей план, чи має якийсь план щодо Донбасу. А про це треба думати. А якщо читати і про радянську верхівку України, так, вони були підлеглими, але все одно це якась частина, тобто тут є питання, так, чи була це, наскільки це було колонізаторське керівництво? Як ми можемо говорити про цей спадок,
розуміючи і наслідки всього жахливого, що сталося, але ж не просто заперечуючи, що ми тут були ні до чого. Які ви бачите виклики? Я говорив про те, що історію України 19-20 століття без історії Донбасу неможливо написати. Вона буде шкотельгати на дві ноги. І так само історія України без історії Української Радянської Соціалістичної Республіки абсолютно неможлива. Для нас це питання пов'язане з декомунізацією, з, так би мовити, з припиненням цих впливів не тільки комуністичного минулого, але також елементів комуністичного минулого, які сьогодні є в Росії. Тобто це не просто якісь порахунки з минулим. Але це тільки початок. Тобто порахунки з минулим не можуть зводитися тільки до оскаржень. Вони мають зводитися також до того, зрозуміти, звідки беруться не тільки якісь негативні елементи, звідки беруться позитивні також. І українська історія під парасолькою комуністичної влади частково інтегрована в український наратив. Тобто неможливо писати українську літературу без Хвильового. Якщо він не був переконаним комуністом, я не знаю, хто був. Неможливо писати українську політичну історію без Скрипника. Якщо він не був, то хто був? Щось нам треба робити, скажімо, з Малишком. Треба робити з надзвичайно цікава фігура Тичина. Яке має бути теж, мається на увазі, налаштунок суспільства і, можливо, навіть держави для того, щоб там, де можливо не загострювати, а там, де потрібна дискусія, не одразу її відкидати, сказати, Тичина комуніст. Зараз якраз починається цей процес переосмислення, коли комуністична партія, комуністична ідеологія, як такі, не є вже серйозним фактором в нашій політичному житті. І цей, так би мовити, процес трошки відсторонення від політики, коли вони вже не є, так би мовити, загрозою українському проєктові, якраз створює умови об'єктивно подивитися на того самого Тичину, і на того самого Скрипника, і на якихось інших фігур. І історично це вдається краще, коли ми починаємо, скажімо, дивитися на це в 20-30 роки, це період від нас емоційно трошки відсунутий. Як був для України Щербицький, наприклад? Надзвичайно цікаве питання, і якраз питання найбільш контроверсійне і дискутоване тут. Значить, Щербицький був людиною багатьох, так би мовити, ролей і багатьох іпостасей. Це був керівник, скажімо так, автономної одиниці в рамках Радянського Союзу, який абсолютно був відданий, наскільки я розумію, проекту перетворення цілого населення Радянського Союзу на один радянський народ. З іншого боку, це був також, так би мовити, господарник, який дбав про економічний розвиток свого улусу, тобто своєї території. І багато, що тут збудоване і набудоване і так далі, неможливо було б без якоїсь лобістської роботи того самого Щербицького в Москві. Тобто вони намагалися здобути фінансування на будівництво цієї індустрії. Так що це людина часу, і саме так на неї треба дивитися. Отож, ви згадали вже про останню книжку, та? Це вона вийшла буквально навесні до річниці трагедії на Чорнобильській атомній станції англійською мовою, що теж особливо, так, що нарешті можна прочитати. І, власне, яка ваша знахідка найбільше? Я коли читала, чесно скажу, було цікаво зрозуміти, бо ви описували конкретні долі конкретних людей. І тих людей, які були на станції, і науковців, і пожежників, і потім партійної еліти. Київської, московської, там, всесоюзної. І було зрозуміло, що серед них є реальні герої. Люди, які ризикували, навіть якщо вони були радянськими вченими. І були ті люди, які намагалися приховати. В нашій якомусь усвідомленні є відчуття, що
там була погана радянська влада, яка, я розумію, ну, тобто, структурно, звісно, все сталося, тому що була така система з усіма там можливістю, що так побудували реактор, така була засекреченість, так комунікували медіа, це комплекс. Тобто, дійсно, СРСР як концепт винен в тому, що сталося. Але ми, зрештою, говоримо про людей. Для мене головним викликом було вийти за межі, писати про Чорнобиль не в чорному і в білому тільки тонах. І зрозуміти якісь елементи між тим. Бо ті самі люди могли бути і винуватцями катастрофи, і її жертвами, і героями в той самий час, і відповідальними за те, що сталося. Я починаю це з фігури директора підприємства Брюханова, який, значить, був засуджений, відбував покарання, який вважається, так би мовити, героєм в самій індустрії, тобто люди вважають, що він його покарали несправедливо. А друге, моя знахідка про стосунок між суспільством і ядерною енергетикою. Бо Чорнобиль, значить, в кінці з'явилася міфологія про те, що це, значить, щось таке ось накинуто нам і посаджене під Києвом з Москви. Історія Чорнобиля, початків Чорнобиля є дуже різна. Це є якраз такі найбільш патріотично налаштовані елементи в українському уряді, які лобіювали в Москві. Ядерна енергетика сприймалася як вікно в майбутнє, як спосіб модернізації суспільства. Як це ці речі, ці інвестиції робляться в Росії, чому обходять Україну? Україна потребується. Шелест був ключовою фігурою в лобіюванні створення не однієї станції в Чорнобилі, а трьох станцій. Йому вдалося пролобіювати Москву тільки на одну станцію. Коли це будували, такі люди, як Драч, тільки що він відійшов від нас, як Яворівський, писали романи, писали вірші, писали поеми, вітали вступ України в цей новий світ, в світ ядерних держав. Тобто було абсолютно захоплення цим. Потім стається Чорнобиль, який абсолютно міняє ставлення тих самих людей, Драча, Яворівського і так далі, до того, що є ядерна енергетика. Який є стосунок? Це вже не є трамплін для просування нації в новий світ, але це є зброя, яка вбиває землю, вбиває природу, вбиває якесь національне коріння. І український парламент приймає найбільш ліберальні щодо відношення до потенційних жертв катастрофи закони будь-де в Східній Європі, порівняно з Білорусією, порівняно з Росією, з будь-кимось. Вирішується закривати всі ядерні станції. Потім проходять 90-ті роки. Той самий парламент відміняє всі свої рішення і тільки через натиск Заходу закривається в кінці Чорнобиль. Тобто відбувається кілька таких абсолютно кульбітів. Ви згадали Яворівського, і там цікаві є такі деталі, доволі критичні, про те, що ці комісії, які починали робити незалежні розслідування після 91-го року, після падіння Радянського Союзу, насправді так само шукали такий чорно-білу історію. Чи ви бачите те, що дійсно на початку 90-х ми не десь, от коли ще було можливо, не відрефлексували так, щоб мати якусь достовірнішу інформацію? Звичайно. Тобто мобілізація навколо Чорнобиля стала ключовим фактором в створенні Народного руху України і взагалі руху до незалежності. Це була причина, з якої збиралися перші маніфестації. Створення першої політичної партії з Щербаком, «Зелений світ» і так далі, і так далі. І в кінці кінців, на 90-й, 91-й рік, це став також інструментом в боротьбі руху проти партійного апарату. Після проголошення незалежності України 11 грудня 1991 року збирається засідання Верховної Ради, на якій Яворівський, який спочатку вітає Чорнобиль, потім спокутовує, так би мовити, гріх, перебуваючи в чорнобильській зоні, і стає одним з ключових фігур в мобілізації суспільства навколо Чорнобиля, він робить доповідь. І доповідь фактично йде про політичну відповідальність партійного апарату і партійного режиму, не стільки радянського, скільки власного, українського, за те, що сталося.
І це також інструмент, так би мовити, політичної боротьби між партапаратом і рухівцями. І читаючи протокол цієї комісії, ти просто бачиш на очах, як це захлинулося. А захлинулося через те, що слово після Яворівського беруть партапаратчики, які провели місяці в Чорнобильській зоні, ліквідуючи наслідки. Які такі, як Плющ, говорять, а судді хто? Говорячи про Москву, а насправді нарікаючи також на рухівських лідерів. Тобто в кінці опинилося, що частина партапарату була так само облучена, як люди, а ті, які намагалися використати Чорнобиль для мобілізації проти партапарату, фактично мали менше, ну, скажімо, англійської credentials, для того, щоб проводити цю боротьбу. Але якщо ми говоримо про українську, радянську політичну еліту в той час, то все ж вона частково була тою, яка просто дуже боялася Москви і приховувала, чи була тою, яка все ж таки намагалася протиснути якісь рішення про евакуацію і ще якісь речі? Вони опинилися в ситуації, коли на них, так би мовити, сипалися всі шишки. Тобто їм... Самою станцією займалися загальносоюзні міністерства. Вона була в загальносоюзному, вмішаному, але в принципі загальносоюзному підпорядкуванні. А питання займатися населенням, що робити, значить, з відселенням, з переселенцями, як їх облаштувати, це все було кинуто на республіканське керівництво. Вони опинилися відповідальними перед цим населенням за те, що сталося. Хоча керівництво всіми цими процесами знаходилося в Москві. І це викликає перше незадоволення і першу фронду серед партапарату по відношенню до Москви і як вони трактуються. І є цей епізод з Щербицьким, який начебто намагається переконати Горбачова, що парад проводити неможливо, а то йому погрожує виключенням з партії. І в кінці кінців вони скорочують парад з 4 годин до 2 і таки проводять. Так що це є, значить, еліта, яка є абсолютно підпорядкована. Але в рамках своїх повноважень вони щось намагаються щось робити, але вони не мають досить відваги робити те, що дійсно потрібно. Тобто Ляшко намагається... На той час... Голова уряду. Перший, хто починає, значить, говорити про те, що треба евакуювати Прип'ять. І віддають наказ поза Москвою збирати автобуси і так далі. Його звинувачують в тому, що він, значить, є панікер і так далі. Пізніше тільки приймається це рішення. Але рішення в кінці завжди приймається в Москві. І все, що залишається українській партійній еліті, якщо вона не згодна, це, значить, ну, скаржитися собі в жилетку. Україна не має потужного екологічного руху. Партії, свідомості. Сьогодні, коли все одно, я не знаю, якісь ідеї там зеленої енергетики, ще якихось речей, ну, є популярними, і ми знаємо, що там, і звідки успадкувалися, наприклад, зелені партії в Європі, теж там рух про ядерне нерозповсюдження, чи ще різні речі. Після 91-го року політичні цілі досягнуті, а економічна ситуація виявляється настільки поганою, що країна не може собі дозволити бути екологічно чистою. Тобто відміняються всі ці закони, які були зроблені по відношенню закриття будови нових реакторів. І Україна займається торгівлею з Заходом, що ми вам закроємо Чорнобиль, бо для Заходу Чорнобиль – це особлення всього найгіршого. Якщо ви нам добудуєте 2 додаткових реактори. Зараз там складно говорити про те, що там чим був Будапештський меморандум, гарантій безпеки Україна не отримала. Як би там ми могли сперечатися, що саме було, як сформульований документ, але гарантій безпеки не отримала після анексії Криму. І багато хто нарікає, що от ми відмовилися тоді, навіщо від ядерної зброї. Дія Леонід Кравчук, на той час президент, нагадує, що був інший контекст.
94-му році. Що ви так само зараз скажете, працюючи з цими архівами і пишучи свою також книжку про розпад Радянського Союзу? Я хотів би трошки захистити українських дипломатів, бо я спілкувався з їхніми американськими колегами, і з їхньої точки зору, я так розумію, що Будапештський меморандум – це великий успіх української дипломатії. Бо ні американці, ні Захід не готові були підписувати нічого, тобто не давати ніяких гарантій. Українська сторона наполягала. Україна опинилася в ситуації, коли вперше, може і востаннє, проти неї грали два найбільших гравця – Сполучені Штати Америки і Росія виступали спільним фронтом відносно денуклеаризації і перевезення зброї. Країна була на грані дефолту. Національної мобілізації не було, була розгубленість. Тобто фактично стояло питання про економічний колапс і, можливо, колапс держави в цілому. Тобто країна була за слабкою, щоб виступити проти двох найбільших, регіонально тут найбільших держав і найбільших гравців. І питання тоді стояло, як можна, що максимально, яка може бути максимальна політична вигода за те, щоб погодитися на ці речі. Питання було тільки, яка ціна буде за цю зброю. Так що навіть опозиція не виступала проти цього. Те, що вдалося з Будапештським меморандумом, в кінці переконали американців створити окремий документ, в який включили загальні фрази про недоторканність і так далі з різних хартій, офіційних документів, яких Україна вже була підписантом. Їх всі звели в один документ, назвали це Будапештський меморандум, створивши принаймні причину і прецедент сьогодні в Україні йти до міжнародного суспільства і говорити про Будапештський меморандум. Тобто сам факт Будапештського меморандуму – це велика перемога за тих обставин української дипломатії. Так що я годжуся відносно контексту. Контекст є дуже важливим. Тобто в сьогоднішній ситуації мобілізації суспільства – відносно якоїсь, значить, мінімальної, але економічної стабільності, принаймні, ми знаємо, як може країна існувати в ринкових умовах. В 94-му році це було абсолютно неясно. Все просто валилося. Це зовсім інший контекст. І я думаю, що сьогодні приймати подібне рішення було б просто неможливо. Але 94-й рік був... Ми були в зовсім іншому місці з точки зору економічної, з точки зору формування нації, з точки зору міжнародної ситуації. Так що я знімаю капелюха перед тими, хто таки пробив Будапештський меморандум. Ще одна книга, та це «Вбивство в Мюнхені» про вбивців Бандери. Зараз читається, вона читається дійсно як детектив, але особливо читається цікаво на тлі шпигунських скандалів, які існують. Отруєння Росією, ймовірне, колишнього агента в Британії Скрипаля. Зараз ми можемо говорити дійсно про те, що там пістолет, з якого вбивали Бандеру, став прототипом для пістолету для Джеймса Бонда. Тобто дуже багато цікавого. Що також для вас, ви думаєте, є сьогодні найголовнішим для західного світу також і для українського суспільства, яке, можливо, в радянські часи не встигли, ті, хто там могли не знати великої частини історії і самого Степан Бандери. Що мали би ми знати? І вони. По-перше, дійсно, ви сказали, є дуже чіткі, конкретні паралелі з тим, що відбувається сьогодні. І до певної міри є інтернет, є можливості, значить, впливати, скажімо, в ті самі американські вибори. Так що світ змінився. Але деякі речі не змінилися. І, наприклад, в своїй книжці я цитую
звіти КДБ з початку 60-х років про кількість газет, які, наприклад, КДБ підтримувало на Заході, кількість публікацій, які вони зробили, кількість, значить, листівок, які були розповсюджені. Ну, тепер це можна робити через інтернет. Так звані active measures, значить, я не певен, як це російською називалося, активні заходи українською, мабуть. Це те, що стало фішкою КДБ, коли прийшов наприкінці 50-х років, коли прийшов Шелепін як голова КДБ. Був спеціальний відділ створений, і ця традиція, я думаю, не тільки існує, вона дуже активно розвивається. Інше питання було про, наприклад, взагалі я дуже багато довідався і зрозумів також про сучасний світ вбивств на замовлення не просто якоїсь там, значить, мафіозної чи бізнес-структури, але держава займається цими вбивствами. І, на жаль, ми повертаємося, якийсь період між 70-м і кінцем Холодної війни фактично майже не було таких політичних вбивств. Частково через те, який удару по іміджу країн і Сполучених Штатів Америки і Радянського Союзу завдали такі процеси, як процес над Сташинським відносно ролі КДБ. Тепер ми говоримо про повернення Холодної війни. Ці вбивства стали знову засобом цієї боротьби. І те, що я, наприклад, зрозумів про, дуже цікаво було, про вбивство Лева Ребета. Це людина, один з діячів еміграції, якого Сташинський вбив за два роки до Бандери. Тобто, для чого ці вбивства робилися, наприклад? Планувалося, що вбивство ляже плямою на іншій групі, на бандерівцях, і спровокує конфлікт між цими двома силами. В цьому розумінні політика КДБ дуже нагадує те, що відбувається сьогодні, чи в Україні, чи в Сполучених Штатах Америки, бо головна причина цих чи вбивств, чи заходів і так далі – це посіяти конфлікти, чи поглибити конфлікти, які вже існують. Це не детектив, а історична книжка, але я зроблю спойлер. То зрештою, що сталося з Сташинським? Остання ваша частина глави та розповідає і потім про ті якісь міфи, які потім з'являлися, конспірологічні теорії, які навіть в 2010-ті роки з'являлися про те, що от це була якась там операція, він далі працює на КДБ, все було дуже складно, конспірології дуже багато. Але ви все-таки говорили, що швидше за все він переїхав таки до Південної Африки? У мене немає сумніву, що він переїхав до Південної Африки. Там згадується в книжці, я мав телефонне інтерв'ю з колишнім головою спецслужб Південної Африки, який підтвердив, що Сташинський був в Південній Африці в 70-ті роки. Він почав інтерв'ю, заперечуючи, що він не знає, де Сташинський зараз. Я не питав це питання, але, значить, це те, з чого почалося. І я думаю, що Сташинський залишився в Південній Африці, чи він живий, чи ні, я не знаю. Тут у мене і у моєї дружини є різні точки зору. Вона вважає, що він мав би бути живий. Принаймні на той момент, коли я брав інтерв'ю, це було 2013 рік, бо інакше чому б так активно заперечував голова розвідки чи контррозвідки знання про те, де він є зараз. Так що, можливо, він був живий в 2013 році, коли я брав те інтерв'ю, але вже пройшло 5 років, він не молода людина. Постать Степана Бандери з тими архівами, якими ви працювали, і її контекст 2000, ну, сьогодні, та, після Майдану. А що ми можемо робити, як вивчати? Ми розуміємо, що є якби історія в тому, що дуже багато зробив Радянський Союз, щоб демонізувати Бандеру. З іншого боку, ми теж розуміємо, навіть не те, що відбувається в Польщі, так? От як там ставлять в приклад там, польський сьогодні уряд, так, сучасний, грається на тому, що от українці там героїзують знову
Бандеру, вони були злочинцями. Але теж, якою може бути інакшою ця дискусія, що треба розуміти про посадя Бандери для України, маючи контекст того, що є певне політичне визнання, так, немає політичної, так би мовити, критики на найвищому рівні, так, чи, наприклад, якихось, тобто немає критики, так, те, що сприймається як легітимізацію злу. Фактично, постать Бандери дійсно дуже контроверсійна, але контроверсія ведеться в рамках одного й того самого міфу. Ототожнення цілого українського визвольного руху з Бандерою. І з одного боку до цього спричинилося свого часу попередники КГБ, і цю тему продовжують, засоби інформації і в Росії, і в Польщі. З іншого боку, є образ Бандери, саме такий образ, який поширювався його організацією ОУНБ і частиною, націоналістичного середовища сьогодні. Тобто і критики, і прихильники Бандери згоджуються на те, що Бандера і український національний рух – це одне і те саме. Це є символ. Він історично став цим символом. А якою є межа героїзації Бандери і ОУН в сучасному, на сучасному рівні, якщо ми говоримо про політичну еліту? Одна справа, коли це там прихильники Бандери, так? В прихильників різних політичних чи там діячів завжди будуть їхні прихильники. Але якщо ми говоримо про національний рівень? Значить, на національному рівні відбулася популяризація Бандери. Частково це пов'язано не з тим, що люди, дуже добре знають, хто він, чи дуже добре знають ідеологію, але в умовах війни, в умовах конфлікту, в умовах поляризації, коли Росія створила з Бандери, таке опудало, яке атакується, свідомо чи несвідомо, той, хто виступає на захист України, займає протилежну позицію проти агресора. І на цьому, так би мовити, ростуть ставки Бандери. Переважно Бандера, якщо дивитися по пам'ятникам, залишається таким феноменом регіональним в Україні. Тобто це, як умовно кажучи, якщо святий, то святий чисто регіональний, його культ не поширюється на цілу Україну. Переважно Галицьке, але також за останні кілька років відбувається просунення на Волинь. І пов'язано це більш-менш це ареал діяльності УПА, який називали бандерівцями. Якщо говорити про там трагедію Волині 43-го року теж, і про українську історіографію, так, ми знаємо, що роблять там польські історики. Для України це все одно така неприємна сторінка, яка не стала предметом ширшого дискурсу, крім там тих конкретно зацікавлених історією Польщі. Наскільки це, ви вважаєте, критично, що також можна робити, і якими ще є ось подібні плями, там ми можемо згадати, там, чи усвідомлюють кияни, що таке насправді був Бабин Яр, і коли ми якось говоримо про нього не так, наскільки це відлунюється, так, і, наприклад, в єврейській спільноті. Чи усвідомлюємо ми, коли ми говоримо про Волинь, наскільки це болісне питання для поляків, так, і що можна з цим робити? Бо ти не комунікуєш в вакуумі. І що є ще такими питаннями? Можна навіть згадати, погроми, які ми далі міфологізовані, але їх згадують. Я думаю, ви перелічили більшість таких больових точок. Можна додати Рома, тобто цигани, і Голокост циган, який тут відбувався. Те, що відбувається в Східній чи Центрально-Східній Європі після комунізму, це фактично є таке змагання віктимності. Тобто тут було стільки горя, стільки проблем, що і вперше після розвалу комунізму з'явилася можливість у українців почати говорити про Голодомор, у поляків говорити про Волинь, у, скажімо, євреїв говорити про Голокост і так далі. І наразі існує уявлення, що ти, твоя група є найбільш постраждала. І уявити, що твоя група може бути також відповідальною за якісь болі, серйозні болі, які нанесені іншим, дуже важко.
І в цьому розумінні українці від поляків чи певні частини політикуму і історичного середовища не дуже відрізняється. Тобто, як це для поляка уявити, що вони були не тільки жертвами чи комунізму, чи українського націоналізму, але були також, значить, займалися, скажімо, поселеннями в Волині, і придушенням, і мали відношення до Голокосту. Дуже важко. Як це українцеві уявити, що він не тільки жертва Голодомору, але частина українців була причетна також до Голокосту. Це важко. Чи ви бачите те, що зараз відбувається з Інститутом національної пам'яті, з тим дискурсом, який існує в медіа, з тим дискурсом існує там якимись перейменуваннями вулиць, декомунізацією, політичними промовами президента на параді, наприклад, так, і інших так, діячів? Так. Чи ви бачите, що ми йдемо якимось шляхом, який це порозуміння полегшує, чи навпаки політизує? Якісь речі, і є ризики, що ця віктимність і ця позиція жертви більшою мірою в 2018 році стає фактором політичних там воєн, воєн пам'яті, а не того, що можна розібратися з власною історією. Ну, за останні кілька років в результаті війни, в результаті часткової втрати території, мобілізації українського суспільства, відбувається фактично така хвиля і наступ українського національного наративу. Чи в перейменуваннях, чи в публікаціях, чи в просуненні української мови на телебаченні, в медіа і так далі, і так далі. І це процес закономірний. Питання в тому, що ці самі процеси призвели до того, що, скажімо, неукраїнський національний наратив, чи якісь регіональні наративи, чи мови, чи стають вперше реальною меншістю. Не паперовою меншістю, а реальною в цій країні. І тут якраз відбувається тертя. Тобто, з одного боку, український наратив стає домінантним, але як йому стати цим домінантним і інтегрувати, адаптувати інші наративи і дати їм можливість знайти місце в цьому новому просторі. Це великий виклик перед українським наративом, який завжди був меншинний, який завжди, значить, був віктимним, завжди був в наступі, і продовжується, значить, це відчуття сьогодні. Як вчасно зрозуміти, що ти вже не жертва, ти не об'єкт чиєгось знущання, так, рани залишилися, і може ще десь, значить, кров тече і так далі, але ти вже в іншій функції. Тобто ти маєш проявити розуміння і створити простір для існування інших також. І це те, що, мені здається, зараз якраз відбувається. І останнє, коли я спілкуюся з науковцями західними, французькими, британськими, американцями, ті, які дуже, якби, є такими палкими прихильниками і друзями України, пояснюють її історію, вони кажуть, знаєте що, є одна проблема в академічному світі, дуже погане. Україна просто по факту має дуже поганий імідж, як то кажуть, як така. Тобто все, що про неї або не знають, і ти від початку маєш дуже негативну історію, дуже негативне забарвлення, і потрібна, я не знаю, яка ще, якби, енергія для того, щоб це збурити. Чи ви дійсно скажете, що дійсно є така історія, коли говорите про 20-й рік, що так сталося, чи через радянський Союз, чи через все, що було, Україна дійсно має дуже складні проблеми з репутацією. Ну, Україна майже не існувала на, скажімо, на карті свідомості світу. І ми не говоримо про якихось там пересічних американців чи пересічних німців. Там, дай Бог, щоб американці знали, що Канада існує. Але я говорю про якихось, так би мовити, opinion makers, тобто люди в журналістиці, в культурі, в освіті, в академічному, політичному світі, Україна майже не існувала. Якщо вона існувала через, історію біженців. Хто були головні переселенці і біженці з України? Це були євреї. Це були після, особливо, Другої світової війни. Перед тим була трудова еміграція, була Галичина і, українське середовище, яке було мобілізоване головним чином навколо націоналістичної ідеї. Тобто ось ви маєте українських націоналістів і євреїв, два типи, які можуть
з якими люди можуть стикатися більш-менш. І через це, якщо про Україну щось знали, це про Україну знали про націоналізм і знали про погроми, і про Голокост. І Україна з'явилася в історично недалекому минулому, додався Чорнобиль, ми говорили про Чорнобиль. Так що всі ці елементи не є якісь такі дуже надихаючі, є якісь дуже позитивні. При тому, що є домінантні імперські наративи і культури, та сама російська. Тільки зараз почало це мінятися. І це почало мінятися, я б сказав, вперше, мабуть, з Помаранчевою революцією, тепер з Революцією Гідності. Тобто вперше Україна з'явилася на шпальтах газет, не обов'язково пов'язано з якимись, так, з трагедіями, але це нація, яка готова боротися за якісь ідеали. В даному випадку демократичні ідеали. Значить, що дуже промовляє до ширшого загалу. Тобто, з одного боку, те, що вам говорять, це правда. З іншого боку, мені здається, що це міняється. І це міняється в першу чергу за рахунок нової мобілізації українського суспільства.